приховано. Що падає в горах, воно моментально зливається у річки і воно заноситься у Тису. У свій час, до чого я веду, треба починати вже, якщо ми хочемо, щоб скоріше, на то ми маємо 30-40 років. Треба садити, треба знову почати садити, а то ви пойміть, якщо 5 сантиметрів діагоналю дерево держить 500 літрів води, якщо нема того дерева, тобто нема тих дерев, влага вся, фактично, коли падуть дожді, воно все буквально вривається в долини, звідти на мул все стягує в Тису, і є замулення. Сам екологічний процес на Тисі, він із-за цього є проблеми, тому що це є і рибне господарство, у нас пропав фактично Дунайський лосось, може доходить до нового села, до Вілка, далі не піднімається. А в нас за останні ці роки, коли фактично ніхто не керує фактично Тисою, у нас тепер, я не хочу слово назвати, але змушений, тому що це бардак. Водне господарство, воно тикає на районну раду, тобто на обласну районну раду, а я, ви ж, мабуть, пам'ятаєте, що всі резерви від дамби до дамби, то були землі резерва районної ради. І воно вирішувало в місті з водним господарством, що робити між дамбами. А в нас тепер, якщо поїхати на Тису, сьогодні не така година, але коли я їду на Тису, дивлюся, там 6-7 камазів їдуть, гравій, пісок, і при тому, ви розумієте, прекрасний у нас гравій. Та мені больно ці питання, тому що вони плюс соціальні і воно природоохоронні. Тобто, звісно, ніхто не веде контроль. Починає від Тісобеча, від Вілка, да? І кончає до Тітела, до Дунаю. Значить, всі землі, які прилягають до Тиси, то є власністю громади, то є мерії, то є села або города, вони мають свої кілометри, і там рішає тільки виконавча влада міста або як хочете називаєте, район, або вони тільки дають дозволи на проведення всіх робіт. І, звісно, що починає від Тисобеча до Тітела, дуже, знаєте, больно мені інколи дивитись, коли ти сідаєш з хлопцями в каної, в байдарку, і кожен кілометр є стовп. 780-й, 779-й, 778-й кілометр і до 0 кілометра до Тітела. І, звісно, що там не мусорять, мусора нема. І мушу вам сказати, що в числах із 13 до 16 травня кожен рік виходять активісти. Ну, у нас це теж є активісти. Є, але розумієте, яка ситуація? У нас якось шаблонно то діло. Ми вже привикли, що міська рада, винички, ми привикли, що там педагоги, там вбирають все. Тобто це разові акції? Разові акції. В першу чергу мають бути два аспекти. Виконувати закони, які у нас прийняті по збереженню природи. І друге, треба абсолютно безпардонно, не то що рейди, а проводити постійну роботу, починаючи від поліцейських, від представників місцевої влади, від представників природоохоронних людей. Просто тут не треба боятися, просто наказувати. Тому що, не дай Бог, якщо в Європі, якщо знайдуть, навіть нехай то буде хоч хто, або побачить, що кинули щось мусор, я не хочу називати сумно громадніша сума, він другий раз подумає. Тому що в нас нема поки других питань. До тих пір, доки не буде єдинственного контроля за річкою Тиса. Поки не буде істинного у питаннях і туризму, і цього не буде. Тому що нема в нас господаря. Ви розумієте? Тому що один на другого щось. Я вам говорив, коли ми їхали сюди, що я дуже дякую, що у нас хоч наконець-то появилося щось півтори-два місяці, що є якийсь пріоритет в області, пріоритет все ж таки туризм. І там, де туризм, ви поймете, що ми не можемо прийняти українських громадян в смітники.